А ви знали, що для того, щоб злив вважався ефективним, він має змивати 50 кульок? Проте цей унітаз може злити 500 кульок. Кібріта Канто чудово впорався з цим завданням, а все тому, що у нього вихровий змив. Розкажу вам більш детально про цього білого красення. Безобідковий унітаз, за ним легко доглядати. Змив турбофлуш, тобто вихровий, достатньо всього 4 літри для того, щоб змити ці 500 кульок, тоді як в стандартних застарілих моделях було 6 літрів. Тобто щоразу, натискаючи на кнопку, ви будете економити. Дуже легко в прибиранні не тільки через безобідковий унітаз, а й через те, що легко зйомне сидіння. Ви зняли, тут легесенько протерли, так само легко його поставили. Якщо ви хвилюєтесь за те, що дитина може легко зняти сидіння, ви можете його замкнути, і тоді воно не буде так легко зніматися.